хочу привітати вас із сьогоднішнім таким прекрасним святом, Міжнародним днем захисту дітей. І, звичайно, дуже приємно завжди перебувати в такому, як кажуть, тісному дружному колі і колег, і гостей. І це прекрасно, що є у нас спілка фотохудожників і Сергій Назаркін. Це прекрасно, що є у нас фонд захисту підтримки талановитих дітей. Це прекрасно, що є у нас галерея, де завжди раді нас бачити з нашою виставкою. Я кажу нашою, бо в даному випадку я вже якоюсь мірою вважаю, що себе ветераном виставки, і вже, можливо, якусь нагороду треба ввести чи звання ветеран фотовиставки дитячі усмішки. Це хай вже подумає спілка фотохудожників. Ми подумаємо. А взагалі-то, ви знаєте, ну, діти є діти, і це добре, що ми їх любимо, це добре, що ми їх шануємо, що ми їх дбаємо про них, думаємо про їх майбутнє, і це добре, що ми їх фотографуємо, фіксуючи ці неповторні миті, тому що